Слава Україні! Розпочалась 254-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території, зосереджує зусилля на стримуванні дій сил оборони на окремих напрямках, веде наступальні дії на Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки російських окупантів в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Спірне, Мар'їнка, Новомихайлівка, Водяне та Павлівка Донецької області. Противник завдав 4 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали близько 30 населених пунктів Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, Херсонської та інших областей. Зберігається загроза завдання нових ударів та задіяння ударних БПЛА, зокрема, з території Республіки Білорусь. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Республіка Білорусь продовжує підтримувати збройну агресію Російської Федерації проти України. На інших напрямках ворог здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – з мінометів та ствольної артилерії, в районі населеного пункту Волфине Сумської області. Також загарбники застосували ударні БПЛА. На Слобожанському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Стельмахівка, Берестове, Білогорівка, Ветеринарне, Гатище, Чугунівка та Уди. На Куп'янському та Лиманському напрямках – з танків та різнокаліберної артилерії в районах населених пунктів М'ясожарівка, Званівка, Роздолівка, Сіверськ, Верхньокам'янське, Серебрянка, Новоєгорівка та Ямполівка. На Бахмутському напрямку – з танків та артилерії різних типів. У районах населених пунктів Бахмут, Андріївка, Кліщіївка, Озарянівка, Курдюмівка, Майорськ, Іванград, Соледар, Опитне та Зеленопілля. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Авдіївка, Олександропіль, Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, Невельське та Первомайське. На Новопавлівському напрямку – з усього спектру артилерії в районах населених пунктів Пречистівка, Водяне, Павлівка, Времівка та Велика Новосілка. На Запорізькому напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Дорожнянка, Новоандріївка, Ольгівське, Щербаки та Малі Щербаки. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 25 населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Крім того, ворог продовжував повітряну розвідку. Активно задіював БПЛА, здійснив до 30 вильотів. Керівництво Приморського краю Російської Федерації змушене запроваджувати додаткові заходи безпеки та посилювати поліцейський режим. У місті Владивосток влада готується до можливих протестних проявів серед місцевого населення, яке висловлює невдоволення через проведені раніше мобілізаційні заходи та великі втрати представників регіону на війні в Україні. На тимчасово захоплених територіях окупанти продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. В населеному пункті Піски Старобільського району Луганської області представники так званої військової комендатури провели фільтраційні заходи проти місцевого населення. Близько 30 громадян викрадено та вивезено у невідомому напрямку. Аналогічні заходи проводяться в населених пунктах вздовж автошляху Олешки – Нова Каховка – Херсонської області. Крім того, автошляхами Херсонської області відзначається посилений рух вантажних та легкових автомобілів з награбованим майном. Значні пограбування відбуваються у Береславі та прилеглих населених пунктах. Зокрема, з підприємств обслуговування електромереж вивозиться майно та ремонтна база. В населеному пункті Тополівка російські окупанти використовують в якості живого щита місцеву школу та дитячий садок, де розмістилось до 300 ворожих солдатів з технікою. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала по ворогу 21 удар. Під ураження потрапили 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також позиція засобів протиповітряної оборони противника.
Наші сили ППО збили 3 БПЛА «Шахет-136». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони за добу уразили пункт управління ворога, 4 райони зосередження живої сили озброєння військової техніки, склад боєприпасів, станцію радіоелектронної розвідки, мінно-вибухові загородження та інші важливі військові об'єкти противника. Віримо в Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!